Зараз ви бачите гру між командами ДЮ США номер 1 міста Львів та ДЮ США лідер місто Кам'янець-Подільський. В першій грі з рахунком 8-0 команда зі Львова перемогла. Задоволена рахунком, але я хотіла би, щоб моя команда грала краще. Чому? Тому що вони були трохи не зібрані, а мені би хотілося, щоб вони грали впевненіше. 13-річна Ольга Хімнюк з Кам'янця-Подільського каже, сьогодні програли, бо мало тренувались через новорічні свята. Дівчина додає, міні-футболом займається 1,5 роки. В майбутньому вбачає цей вид спорту за професію. Мені подобається цей дух суперництва, мені подобається саме ця гра, вона мене робить сильнішою, впевненішою собі, і мені подобається кожен раз виходити на поле, наче вперше. Подобається цей адреналін в крові, який я відчуваю під час змагань. Олександр Осацький розповідає, участь в змаганнях беруть 5 команд. Це учасники зі Львова та Хмельницької області. Та додає, даний турнір проводять 8-й рік поспіль у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. В цьому році 5 учасників. Ми запросили такі команди з нашої області для розвитку дівочого футболу і міні-футболу. І одна команда запросила, вони постійно до нас приїжджають, команди з міста Львова. За словами Олександра Осацького, турнір триватиме 2 дні. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.